В недавно отремонтированном здании 5-го апелляционного админсуда отчитались о проделанной работе. Глава суда говорил также о нововведениях судебной системы и рассказал о планах на ближайшее будущее. Открытость и дальнейшее реформирование органа судебной власти – ключевые принципы работы ведомства. Всі сходяться тільки в одному, що забезпечення максимальної прозорості та відкритості здійснення судочинства є трендом сьогодення. У порівнянні з минулим роком в нас зменшилася кількість суддів внаслідок реформи, за якою спостерігають наші глядачі. А якщо в тому році працювало більше 30 суддів, то почав суд працювати в кількості 21 суддя і зараз 24. Окрім цього, я хочу зосередитися на тому, що дійсно найголовнішою подією, окрім такої для нас рутинної праці, про яку я вже казав, є початок відправлення правосуддя в нової будівлі, в якій це перша прес-конференція проводиться. Судді вже працюють в нових умовах. 5-й апелляционный админсуд впервые в Украине запустил программу прямого обмена информацией с международными наблюдателями миссии ОБСЕ. Также орган успешно занимается культурно-просветительской деятельностью. Мы имеем на мете створить некоторые корисные просветительские проекты. Так мы можем говорить про конкурс письмовых работ, которые мы проводили для студентов высших навчальних закладов. На базе суду проводится проект «Слухається справа». Это навчальний спільний проект с Национальным университетом Одеської юридичної академії. Цей проект відбувається у форматі проведення модельних засідань. Одним из головних, я вважаю, наших проектів – це ваша думка важлива. Це низка опитувань, які ми проводили безпосередньо для суддів, безпосередньо для працівників апарату, безпосередньо навіть для відвідувачів.